Вітаю, глядя, телеканалу телеканалом студіо в ефірі програма Діалоги. Гість нашої програми сьогодні спортсмен Олександр Сідор. Привіт. Добре. Дякую, що прийняв наше запрошення. От ти нещодавно брав участь в боях. Розкажи, будь ласка, давно відбувалося, що це взагалі за бої? Як все пройшло? О, ну, це кулачні бої. О, ліга називається Махач. То в Києві проходить. Я дізнався в інтернеті. Перед цим вже дивився в Росії кулачні бої. Ну і ну, чекав, щоб у нас в Україні щось таке з'явилося. От, з'явився махач, я дав свою заявку, я вирішив себе перевірити. Ну, що я можу. Ну, і так якось от, дав заявку, мене прийняли, і я пішов на, на, на свій перший бій. Угу. От а, хто може брати взагалі, який відбір відбувається? Це професійні спортсмени аматори? Там можуть бути і ну, професійні та аматори, mm -hmm. там без різниці. Ти приходиш на кастінг, на тебе дивляться і, і підбирають тобі такого опонента, як ти по рівню, щоб, ну. Там може бути профі, може бути не профі. Там кожен має шанс виграти. Це кулачні бої, це зовсім другий вид спорту, це, це не бокс. Якщо говорити от, до критеріїв відбору, то за чим от відбирали як? Ну, відбирають. Я знаю, навіть, там, ну, тримають лапи тренера професійні, їхні тренера. Як ти б'єш, твоя техніка, як ти б'єш грушу, як ти б'єш лапи. Дивляться на тебе, потім ну, питають там, різні питання, тебе здають. Ну, що ти хочеш в цьому спорті, ну, як ти бачиш себе, і все. Потім тобі телефонують через деякий час, чи ти їм підходиш, чи не підходиш, і, і все. І потім приглашають тебе на, на змагання. Угу. А щодо твоєї такої спортивної діяльності, чи займаєшся якимось одним напрямком, якщо так, то звідки зародилося бажання взагалі? Ну, займаюся я боксом з 15 років приблизно. Ну так, для себе займаюся. У мене там ну, немає досягнень якихось там, регалій по боксу. Тренувався для себе і завжди хотів, ну, ну, така мрія виступити десь на чомусь подібному. Не по боксу саме, а от такі, от як ці кулачні бої. І вже років 10 я от, я от займаюся і от вирішив спробувати себе. Угу. От часто до нас приходять такі юні, можна сказати, спортсмени, боксери, каратисти і так далі. От завжди їх питаю, а чим їм це подобається? Чи не було колись бажання там, закінчити якісь переломні моменти, чи було в тебе щось подібне в житті? Ну, закінчити, думаю, не точно ще такого не було в мене. І переломних, ну от після останнього бою, такий трохи такий у мене момент переломний, угу. тому що я переміг свій останній бій, а через два місяці віддали перемогу моєму супернику. Як так вийшло взагалі? Читав no, про це, але не знаю no, деталей. Вот, якщо можна. Uh, ну, uh, вийшов бій в інтернеті, всі троє суддів під час бою дали мені перемогу. І, і всі зрителі, глядачі, всі ну, за мене були. Ну, і, і вийшов бій, і через два місяці от, коментарі пішли там, в Ютубі, що засудив. Тому що я, я дуже мав багато травм. У мене було розсічення, якщо ти бачиш, ну, uh, дуже було багато травм і по на лиці в мене було написано, що я програв, так скажемо, тому що в нього ну, там одна січка була. І на це звернули увагу і думали, ну так порахували. Глядя, що Я ну, програв той бій і засудили мене. І ну, таке перший раз на цьому Махачі я бачив, що ви поміняли рішення от, суддів через два місяці і перемогу віддали йому. Як от цей момент сприйняв? Ну, трохи неприємно. Якщо чесно, я був що? Спочатку я ну, не повірив в це, я подивився відео. А з часу, ну, трохи часу пройшло вже, заспокоївся, ну не знаю, отакий от от момент тепер от переломний, якщо чесно. Плюс травми в мене, я ну, поламав собі руку, перелом носа був теж в тому, в тому поєдинку. Після таких боїв треба дуже довго ну, набирати форму знову відновлення, Знов, від, да, відновлення 2-3 місяці, як мінімум. Плюс підготовка, пів року. Десь, десь треба, щоб ну, ще раз виступити. Угу. От щодо підтримки, наскільки вона взагалі важлива, з яких джерел нею заручаєшся? Ну, підтримка от, підтримка дуже важлива. Я ну, маю друзів, своїх близьких які зі мною кожен раз їздили в Київ на, на ці змагання, підтримували мене, тому що більшість людей ну, навпаки мене відговарювало їхати. Не їдь, нащо тобі це треба? Це дуже опасно, травмоопасно. Ну, так, Ну, ті, ну, ті друзі, хто коло мене, вони мене підтримували, а там це дуже важливо. Ну, правильний настрой на бій має бути, тому що це голі кулаки. Щодо суперників, що можеш сказати? Ну, суперники мене були хороші, оба. Що, що перший суперник, що цей другий хороші, сильні хлопці. Перший бій я поступився, тому що я мав розсічення дуже велике, і лікарі мене зняли після першого раунду. Я думав, що ну, мій суперник не, ну, не такий буде сильний, Я пішов вперед, рішив, ну, просто з ним зарубатися одразу. Але він такий хлопець сильний. Ну, і, і, ну я отримав розсічення, і все, лікарі мене зняли. А цей другий хлопець теж, він теж дуже сильний, крупний. Ми з ним ну, бій хороший показали. Думаю, всі бачили. Тайбій, ну сильні хлопці. Угу. От а якщо говорити на майбутнє, чи є якісь там ще більш, можливо, грандіозніші плани щодо спорту? Десь себе ну, спробувати, реалізувати, випробувати. Ну, якщо чесно, навіть після цього ще не, не думав. Думаю, що ну, більше ну, в якихось других спортах я себе не бачу ну, в других видах спорту. Якщо так, то тільки вже тут двигатися от, що, що з 15 років фактично займаєшся так. боксом, чому не було бажання десь їздити на ті самі турніри, змагання там, з однолітками в ті часи. Ну, я їздив на область, на змагання області. Там один бій виграв, один програв, а якось далі ну, робота пішла, треба було гроші заробляти, працювати, тренування вже як, ну, просто, вже як хобі лишалося. У 20 років мене пригласили у Росію, у мене там є родичі і дальні. І я поїхав в Росію пів року, я там жив, і я там боксом займався півроку. Мій дядя, він там тренер, мене покликав. Я там жив, займався. Ну, так, добре займався, там я підтягнувся трохи. Ну, не вийшло в мене там закріпитися, і я вернувся обратно сюди. І вже, ну, Пішла робота, і це вже, ну, да, більше як хобі лишилося, як ну, спорт. І коли от вийшов махач, то це перше було ж мене в голові, я там маю виступити. Угу. Щодо мотивації, от наскільки вона взагалі важлива? Ч, е, часто чуємо спорт, мотивація вони нібито невід'ємні речі. Звідки її спортсмени взагалі беруть? Що тебе особисто мотивує, надихає? Ну, мене мотивує в основному, ну. Навіть не знаю, що мене мотивує. Я такий просто сам по собі є. Я, я люблю битися. Я раніше любив там всякі такі, е, як то скажем, ну, не бійки, то дуже так буде грубо. Ну, поучаствувати в цих таких заварушках, а цей спорт, воно мені ближе по духу, ніж бокс. Бокс. Ну, я не боксер, я не вмію красиво там боксувати, як остальні. Я люблю просто битися отак. І це мене ну, мотивувало. Туда, о, на свій перший бой я виходив просто провірити себе. От що я можу там показати. А на другий я вже йшов більш так типу, осознано, що я вже знав, що я хочу, що я хочу перемогти і все. Угу. Якщо от не ці бої, то що побрав в своєму житті? Ой, якщо б не ці бої? Та навірно, навіть не знаю, що. У мене це було так просто. О, ось. Спонтанно, в мене планів не було. Це от з'явилося, і я вирішив так спробувати. Не знаю навіть, що відповісти на це. Дякую тобі, що Сьогодні завітав. Бажаю тобі перемог в майбутньому. Сподіваюся, що ну один раз побачимося в нашій студії. Нашим глядачам нагадаю сьогодні в гостях був Олександр Сідор. Говорили ми з ним про змагання, з яких він нещодавно повернувся. Нашу розмову шукайте на нашому Ютуб каналі.